вівторок, 14 серпня, у Свято-Ілінському храмі зібралося багато вірян, аби відзначити одне з найшановніших і найпоетичніших свят – Медовий Спас або Маковія. Також Православна Церква відзначає в цей день винесення чесних дерев Животворящого Христа. Таке свято з'явилося після того, як у Константинополі сталася страшна епідемія, і єдиним порятунком для городян стало освячення всіх колодязів і джерел води частиною Христа, на якому був розп'ятий Ісус. Народну назву Маковія це свято отримало через те, що в серпні прийнято збирати урожай маку та вшановувати пам'ять мучеників маковеїв. Цього дня у церквах святять воду, квіти і мак. У народі його ще називають першим спасом або спасом на воді. За давніми переказами, князь Володимир саме цього дня прийняв хрещення, тому у стародавньому Києві 14 серпня освячували воду в Дніпрі і називали спасом на воді. Освячена цього дня вода цінується не менше стрітинської і вважається надзвичайно корисною від усіх хвороб. В цей день також святили воду у колодязі та в річках. За давнім звичаєм, на Медовий Спас віруючі приносили у храми мед для освячення. Традиція ця пов'язана із стародавньою настановою перший урожай приносити Богові і лише після цього споживати самим. Також освячували букети з трав та квітів – маковійчики. Здавна вважається, якщо не освятити квіти на маковія, то не буде квітнути господарство. Сакральний статус маку в українців був доволі високий. Ним обсипали корів і господу від усього лихого, приказуючи, щоб було в господарстві стільки тварин, як у маківці зернин. Від маковія починається Успенський піст – Спасівка. Він так само суворий, як і великий. Триватиме до 28 серпня свята Успіння. Зі святом усіх! Щедрого вам урожаю та Божої благодаті!